До інших тем. Цього року на підготовку до опалювального сезону виділено 9 мільярдів гривень, майже на 2 мільярди більше, ніж торік. Це підкреслив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні Кабміну. Гроші в регіони вже надійшли, тож тепер саме місцева влада має піклуватися про гарячі батареї, так зазначили в уряді. І прозвітували, до зими країна готова на 95%.